Сергій, про цей обстріл, як вам видається, це позиція з Москви? Чи це може бути ексцес виконавця і ініціатива на місцях? Слухайте, враховуючи те, що обстріляли не тільки один дитячий садочок, це абсолютно виключає історію про можливу помилку і можливі самостійні дії окремих бойовиків, які там щось вдарило в голову. Тобто ми показали лінію фронту і показали обстріли з боку бойовиків, як бойовики обстрілювали наші позиції. Це говорить про системність та спланованість. Я надарма спитав, чи наш шановний колега дивиться федеральні канали Російської Федерації. Вчора заблокировані, коли є можливість, яким-то чудом смотрим. Ще раз. Вчора в одному з вечірніх ток-шоу на «Росія-24» взагалі висловили не тільки ту думку, про яку ви сказали, а взагалі чітко стверджують, що Україна зараз буде запроваджувати воєнний стан, блокувати роботу Верховної Ради політичних партій, закривати канали і усі, хто з цим не згодний, будуть розстрілювати без суда і слідства. Ось що робить російська федеральна пропаганда. Тобто вони намагаються сьогодні побудувати в себе антиукраїну. І вони дійсно намагаються зробити все, аби росіяни, яких я дуже поважаю, ну, я взагалі абсолютно русський чоловік, скажімо так, м'яко. Но я родился в Киеве. Что вы не ожидали? Ну, ведущий, не ожидали. Ну, фамилию мою посмотрите. Ну, мы звикли, что вы говорите украинскую, и дуже тому раді. Большой Черниговки, Нижегородской области. Мама киевлянка, родился я в Киеве. Так что нам делить? Русский мой родной язык. Нам ділить нічого, но російська... Що означає «нам з вами»? Я перепрошую. Я щось не зрозумів, що значить «нам з вами»? Це не про нас з вами. Якщо ви ходите до України і вважаєте Україну своїм домом, то нам дійсно немає чого ділити. Але що значить «нам з вами» щось ділити? Нам нема чого ділити. Нічого ділити, що з русскими, що з українцями, що з вами. Завершу. Але увесь цей конфлікт, він інспірований політичним керівництвом Російської Федерації, яка спочатку анексувала незаконно український Крим і підпалила потім Донбас. А потім почала видавати себе за миротворців, і начебто конфлікт всередині країни, друзі, ви між собою там розберіться, і начебто не росіяни фінансують терористів на Донбасі, і начебто не росіяни видають їм озброєння. Начебто не росіяни їх інструктують, іначе не росіяни їх координують. Бо якби дійсно це був внутрішній конфлікт, тоді окупанти, ну, терористи, вони б випускали своїх громадян до України, і тоді б українці, які живуть по ту сторону лінії розмежування, бачили б, як розвивається Україна, і що вона набагато вище за рівнем, аніж була у 2014 році. Ось і все. Так. Тому в нас конфлікту з росіянами немає. Секунду одну. Одну секунду хочу додати інформації. Це ось до цієї репліки про те, що нам ділити. Всередині політичного керівництва Російської Федерації їх бажання загарбати Україну. Та, це абсолютно звичайно їх імперські